освіти Ростислав Смірнов. Пане Ростиславе, доброго дня вам, вітаємо вас в етері четвертого. Вітаю. Ну от ми говоримо про майбутні місцеві вибори, і з пані Наталією говорили про плани «Слуг народу», звідки брати гроші на покриття всіх видатків, бо знаємо, що заклали мільярд, а треба 2,4 як мінімум. На вашу думку, якими будуть ці вибори, бо знаємо, що Рада ж працює над новими правилами, новим виборчим кодексом, ну і бачимо ми там деякі суттєві зміни, які стосуються і грошей, які мають кандидати витрачати, і знаємо про мажоритарну систему для маленьких міст. На вашу думку, от, ну і зокрема про партизацію виборів закидають «Слугам народу», мовляв, вони маніпулюють, вони хочуть зробити маленькі вибори до маленьких міст знову ж таки партійними, аби місцеві представники політичної еліти йшли на поклон до великих партій і якось домовлялися про приналежність до бренду. Як ви оцінюєте в цілому ці процеси? Ну, насправді, скажу вам так, я вже казав про це неодноразово, що ці вибори, як ми вважаємо, будуть одними з найбільш, скажімо так, буде найбільше порушень, але в силу не того, що, можливо, буде дуже багато фальсифікацій, а в силу того, що якраз дуже багато змін, насправді, ви просто не можете собі уявити реальний потік справ, тому що, коли почнуться вибори, у нас абсолютно нова система, і вона є надзвичайно складною. Я вам скажу, як людина, яка має немаленький досвід виборчих систем. Я деякі статті з нового виборчого кодексу перечитав по декілька разів, я не міг зрозуміти. Я питав колег, я кажу, може, я щось не так розумію, можете мені там пояснити і так далі. Тому що я його виборчий кодекс перечитав повністю, я його розмалював маркером, повністю все. Я пройшовся від А до Я, тому що мені це як мінімум потрібно бути в курсі цього всього. І от ми вважаємо, що якраз буде дуже велика кількість помилок, тому що якщо ми віддамо ці всі коефіцієнти рахувати, це все на місцевий рівень, тобто нам потрібно вже підготувати всіх членів, як вони правильно рахувати. Ми вважаємо, що буде просто неймовірна кількість помилок, тому що він є, ну скажімо, достатньо складним. І як буде на це все реагувати, ну скажімо так, явка там на місцях, підрахунок голосів, ну ми побачимо, але ми вважаємо, що буде насправді дуже багато помилок. Але що ж саме найцікавіше, що якраз от ви сказали в цьому ефірі, що ще будуть зміни. І ми не знаємо, які ці зміни будуть. Тому насправді, чого ще чекати, ну от є навіть, якщо не помиляюся, по-моєму, навіть десь це в нас прописано в якомусь одному із законопроєктів, що не можна міняти виборчий кодекс чи зміни до нього за якийсь там певний період, по-моєму, за півроку до, щоб якраз була змога зрозуміти, підготувати людей, як це повинно бути, як це повинно відбуватися і так далі. Ми бачимо, що по стану на сьогодні це все далі відбувається з коліс, і ще дотепер невідомо, які зміни будуть, тому що зараз вони по великому рахунку ще йдуть і тривають обговорення. До речі, якщо говорити про партійність виборів, знаємо, що на прикладі Києва, так, Європейська солідарність натомість теж пропонувала Кличко очолити їхній список претендентів на пост мера Києва. От, ну, звісно, він відхилив, так, і сказав, що піде зі своєю політичною силою удар. Якщо такі пропозиції є у Києві, чи можуть вони також перекочувати на інші регіони і ось таку теж міжпартійну боротьбу створити? Там, можливо, і ще інші партії так підключаться. Чи може це перетворити на ось такі перегод. Чи будуть у мерів міст лежати пропозиції від «Батьківщини», від ОПЗЖ, від ЄС, від «Голосу»? Дивіться, насправді дуже багато чого залежить від того, чи дозволять мерам міст, я ще раз кажу, тому що можуть бути ще зміни, чи дозволять мерам міст бути самовисуванцями. Якщо мери міст дозволять бути самовисуванцями, то такої тенденції ми не побачимо. Якщо ні, то вона насправді є дуже, ну скажімо, такою абсолютно можливою. Тому що, ще раз скажу, ми побачили, що навіть ми говоримо, якщо там про «Слугу народу», про там «Європейську солідарність», є міста, умовно назвемо їх форпостами. Да? Якщо ти не показуєш там силу у цих містах, то тобі важко про щось говорити, тобто про міць, про силу своєї політичної сили. І ми бачимо, що на сьогодні, ну, наприклад, європейські солідарності ті самі, да, яка має там певний електорат у місті Києві, якщо вона висуне свого кандидата, який набере там 1%, це дуже сильно впаде. Ну, тобто, знаєте, як з мультика з нашого дитинства «Акела промахнувся».
стає дуже новий важак. Да. Отак це буде насправді дуже похоже. Ну, Акела рік тому, власне, промахнувся, здається. Тому те саме може відбутися не тільки в Європейській солідарності, а й в «Слугі народу». Тому ми бачимо, що на сьогодні ще немає кандидата, проводиться праймеріс, і ми бачимо, що такого сильно дуже потужного кандидата і в «Слугі народу» в тому числі немає. І вони якраз бояться, що Київ, він завжди був, знаєте, дуже показовим. До речі, колись ще там, скажімо так, років 5 тому перед цим всі попередні вибори завжди казали, що Київ є насправді дуже важливим, і якраз основна боротьба завжди була в центрі. І Київ був цим форпостом. Що мається на увазі? Ми завжди до цього спостерігали вибори, коли, умовно кажучи, Україна ділилася на двоє, Західна Україна мала свого кандидата, Східна Україна мала свого кандидата. І от завжди якраз головна боротьба була за центр. І завжди навіть була колись така умовна, я не знаю, це правильно сказати, поговорка, прислів'я між політтехнологами. Хто візьме Київ, той візьме всю країну. І тому насправді столиця є надзвичайно важливою, якраз як мінімум, я би сказав, з точки зору того, що якщо ми висуваємо кандидата, то він там не набере 1%. Тому що якщо у «Слуги народу», яка висуне свого кандидата, він набере, наприклад, 1%, це дуже вдарить по інших цих позиціях і буде насправді дуже, ну скажімо, дуже кволо виглядати. Тобто ми можемо бачити те, що ми бачили власне на парламентських виборах, що не голосували за особистість чи конкретну людину, за тих чи інших її там досягнень, а до політичної приналежності. Так, звичайно, тому що якщо ми говоримо, ну, наприклад, там про мери міст, ми прекрасно розуміємо, що є уже мери, навіть одного часу, і я думаю, дотепер ведеться розмови про партію мерів умовних. Якраз якщо буде таке питання, що буде умовна, як це правильно сказати, якщо обов'язок буде тільки від партії, то мери міст можуть зробити умовну партію, там партія мерів. Да? Є дуже багато мерів, які мають свій електорат, які є, ну, насправді дуже, скажімо, знаковими фігурами в своїх містах. Ну, наприклад, візьмемо того самого Кернеса в Харкові. Як би що би не було, хто би що би не говорив, можемо до нього відноситись, як би то не хотів, але ми самі бачимо рівень підтримки його на Харкові. І яку би там умовно йому пристав кандидат, тому, звичайно, багато партій будуть там, умовно кажучи, ви хотіли б, щоб він там умовно балотувався від їхньої партії, тому що заодно на цьому брендингу він заведе і свою там, умовно кажучи, раду. І оце якраз буде ставити перед питанням. Але якщо питання в Кернеса цього ще не буде, тому що в нього все одно є там партія Відродження, якась вона має там історію, має своїх депутатів. Ну, є опозиційний блок також. Інше, то в інших багатьох містах така ситуація є достатньо, скажімо, складною. Ми зараз не говоримо навіть про міста там, умовно, мільйонники, да, як Київ. А є дуже багато міст, де мери міст не одну, не дві каденції, і вони були самовисуванцями. Воно, наприклад, взяти там той самий, якщо я не помиляюсь, точно Чернігів, да? Дві каденції там уже Андрюшенко, чи якщо не помиляюсь, може точно помилитись. І він був самовисуванцем, в нього достатньо великий рейтинг. І йому зараз прийдеться умовно йти від якоїсь партії. І він не може теж взяти умовний якийсь там ноунейм, тому що є обов'язки, що там партія повинна набрати певний відсоток. Плюс мер міста, якщо ми знаємо, якщо він не заводить ще попри це свою раду, умовно кажучи, немає своїх депутатів, то це дуже плачевно нього закінчиться. Він стає таким мером, не будемо цього слова назвати, імпотентним мером, да, який не може нічого зробити, тому що рада буде багато рішень його блокувати. Тому насправді тут якраз відбувається кінець. Ми, до речі, були прихильниками якраз того, щоб дозволити взагалі можливість балотуватись громадським організаціям. Саме на місцевому рівні ми говоримо тільки про вибори в місцеві громади. Тому що все ж таки, ми переконані, що не повинно бути монополія великих партій, а якраз доступ і можливість вирішувати на місцях. Ми ж все ж таки є більшості в Україні, і ми признаємо її як однією з найуспішніших реформ, реформу децентралізації. Ми хочемо передавати якомога більшість повноважень саме на місцях. І якраз якщо ми зробимо таку монополію партій, умовно парламентських партій, да, то це буде, ну, зовсім плачевна ситуація, я вважаю. Пане Ростиславе, дякуємо вам, спасибі за включення. Будемо далі стежити за усіма кампаніями регіональними, за Харківською, в тому числі, за Київською особливо. Ну і аналізувати все це будемо. Нагадаю, керівник Центру політичної освіти Ростислав Смірнов вмикався до нас наживо.